Російські війська протягом доби обстріляли Очаківську та Куцурубську громади. Сили протиповітряної оборони збили над Миколаївщиною безпілотник. Річниця деокупації Снігурівщини, опір окупантам та боротьба за звільнення у спогадах військових та жителів громади. Прем'єра нового сезону. Миколаївський академічний художній драматичний театр відновлює роботу на великій сцені. Російські військові 9 листопада об 11:31 завдали артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в Телеграм. Також 9 листопада о 19:26 армія Російської Федерації з артилерійською зброєю ударила по селу Дмитрівка Куцурубської громади. Травмованих та загиблих немає, повідомили у військовій адміністрації. У ніч проти 10 листопада сили протиповітряної оборони збили над Миколаївщиною один ударний безпілотник типу «Шахет-131-136», повідомляють у Миколаївській ОВА. Перші обстріли Снігурівської громади зафіксовані 25 лютого 2022 року. До 19 березня, коли місто зайняли російські війська, по ньому неодноразово наносили авіаційні та артилерійські удари. От коли був авіаційний обстріл, коли було дуже багато у нас поранених, контужених, і надавали допомогу ми. Майже цілодобово, тому що везли за людей з-під завалів. Бійцями територіальної оборони, роти охорони військкомату та місцевими організували блокпости, розповідає військовослужбовець Віталій. Хто техніку дав, хто фізично допомагав, так от, зробили блокпости. Один із їх було 2-3 блокпоста, от це один із перших блокпостів. Воно якраз Каховське направлення. Зброї, військової техніки та палива у бійців, які обороняли Снігурівку, на той момент не було, говорить Віталій. У нас, крім автоматів, і то не у всіх, ружі, автомати, нічого не було. Спустя неділю, отак, от, неділя війни була, коли у нас був бой великий тут, і у нас вже з'явилось все, що нам треба було. От пулеметів до автоматів і все остальне, бронежилети і все, це ми самі себе добували. Нам ніхто його не видавав. Російські війська оточували місто протягом тижня, розповідає Віталій. Накопичували сили у селах поруч. 19 березня колони техніки зайшли в місто. Коли вже російські війська зайшли сюди, от, в Сімбірьовку, от, ми відступили от, буквально недалеко, в Кобзарці, тут через дорогу, от, в наступне село. І там вже за Кобзарцями наші ребята стояли, от так, от, вже збирались в кучу, щоб зайти в Сімбірьовку. 8-12 часов, як вони самі говорили. Говорить, якщо б ви ще продержались, сили були 1-20, грубо говоря. Місцева жителька Лідія, мати бійця місцевої територіальної оборони, говорить, майже 2 тижні переховували сина від російських солдатів. Ті ж постійно приходили із обшуками. Забирали мужа, як отця з тероборони. Там, мабуть, чоловік 4, от, як опрашували, бить, як вроді би не били. Одні приходили, забрали, ушли, потім другі прийшли, на психіку давили. Переховували українських бійців і в місцевій лікарні. Хірург Василь Панчак розповів, міняли імена та прізвища чоловіків у документації та допомагали вивезти їх із окупованого міста. Вони знали про це, що і вже в кінці, десь в серпні місяці вже були зі сторони ФСБ мені погрози, що ми розберемося, хто із цього самого. От, якщо докажемо, на яму розстріл. Залізничник Віталій розповідає, вони з дружиною дізнавались, де скупчуються російські військові, де стоїть їх техніка. Знаючи місце, де був зв'язок, передавали дані українським військовим. От я тільки сказав про Су-25, і обідом, я не знаю, раз 5 чи 6 прилетіло з нашої сторони, і одна попала в смужку. А я на 5 этаж как раз поднялся, я там прыгал от радости. Вони себе обезпечили, то есть, обезопасили людьми, старими людьми, вони прикривалися, і вони сказали, що якщо хоч один солдат пропаде, або що-небудь, вони село розставляють. Під час окупації в Снігурівській громаді залишалось близько 7 тисяч людей. До вторгнення тут проживало 23 тисячі. Не було розуміння того, що ворог залишить Снігурівку, відійде з Снігурівки і з Херсону. Планувалось заход в Снігурівку, зачистка. Розуміємо, що Снігурівка – це була перша лінія оборони. Баратівка,
Горохівської територіальної громади і Горохівку безпосередньо – це друга лінія оборони. Ну, в Херсон вже відносно Снігурівки – це була третя лінія оборони. В кінці августа, сентябрь, октябрь вони масово почали забирати машини, повністю забивати їх технікою, віщами всіми. Через російські обстріли пошкоджено 1500 будинків. 260 з них не підлягають відновленню. 8 місяців в місті було відсутнє електро-, газо-, водопостачання. Комунікації в громаді почали відновлювати одразу та протягом місяця налагодили роботу. Незважаючи на обстріли, незважаючи на те, що в 40 кілометрів від міста Снігурівки і в 10 кілометрів від, умовно кажучи, кінцевої точки Снігурівської територіальної громади лінія зіткнення, йдуть тяжкі бої, в місті прибрано, в місті чисто, і працюють ці служби, працюють магазини, і життя потихеньку повертається. Міська рада, співробітники територіальної громади всі працюють на те, щоб щонайшвидше поактувати, скласти чек-листи, для того, щоб люди мали змогу отримати допомогу, компенсацію від держави за зруйноване майно, за підтоплені землі, за підтоплені городи, за зруйноване майно фермерських господарств. Сили оборони України зайшли до Снігурівки 10 листопада 2022 року. Окупація міста і громади тривала 236 днів. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Юрій Руденко. Суспільне. Новини. Миколаївщина. Військовослужбовець Леонід Стащенко загинув 1 вересня 2022 року на Донеччині внаслідок російських обстрілів. Відтепер банер зі світлиною чоловіка розташовується в меморіальній залі пам'яті в Первомайському селищному будинку культури. Мати Леоніда Людмила згадує, дізналась про загибель сина від доньки. Сестрі він говорив, де він, а я майже ніколи не знала. Вже потім хлопці розказували, яким він був гранатометник. Яким він був, як він воював. Мені він нічого не казав, що він десь в небезпеці. Завжди казав, мамуль, в мене все добре. Роман Кононенко, який був мобілізований до Збройних сил України, загинув також на Донеччині під час виконання бойових завдань, каже його брат Володимир. Ну, в цивільному житті був роботящий. Постройки там, таке, стройкою займався. От. Ну, пасікою займався, це ж вдома вулики держав. Ну, молодець був, да, роботящий. Пройшла війна і забрала. Мати ще одного загиблого військового Ольга Дяденко розповідає, її син Сергій не проходив строкову службу, але коли отримав повістку, одразу пішов до центру комплектування. Багато не розповідав, бо не можна було, але казав мам, нас тут все навчають, нас ганяють, ну, все це ж, ну, спорядження на нас, вчать стріляти, вчать це. Каже, мама, мене так виходить стріляти, як наче я народжений для цього. Ну, в нього був дуже хороший зір, мабуть, певно, через це. Востаннє, каже, спілкувались 29 червня 2022 року, за кілька днів до загибелі. В чоловіка залишилися дружина та син. У вересні місяці в цьому році їздили до Франківська, бо син у нас похований там, у Яворові, Косівського району Івано-Франківської області. Бо на той час ми не могли його тут, ну, поховати, тому що обстріли дуже були, селище обстрілювалося. Ідея відкриття меморіальної зали пам'яті загиблим військовослужбовцям-односельцям виникла ще наприкінці 2022-го, розповідає начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай. Захід приурочили до річниці повної деокупації громади. На сьогоднішній день по нашій громаді, на жаль, загинуло 23 військовослужбовці. Вирішили розробити макет і виготовити пам'ятні медалі навіки в строю, які вручали сьогодні посмертно родичам загиблих військовослужбовців. Тобто, таким чином ми також визначаємо їхній подвиг. Надалі в планах доповнити меморіальну залу матеріалами про загиблих воїнів, а вже після закінчення війни створити алеї слави в кожному населеному пункті громади, говорить Максим Коровай. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаївщина.
Миколаїв отримав 25 генераторів від австрійського благодійника Міхаєла Фацекаса. Ще 25 отримали раніше, їх передали на баланс управління освіти. Апарати потужністю 5,5 кВт з електричним стартом. Розподілені вже між закладами культури, охорони спорту і освіти. 9 отримує управління освіти, 9 отримує управління спорту і 7 – заклади культури. Вони вкрай необхідні, тому що попереду у нас осінньо-зимовий період. Ми не знаємо, яка буде безпекова ситуація в регіоні, як відбуватиметься все. На випадок локдаунів або надзвичайних ситуацій ми будемо готові продовжити роботу закладів завдяки тої техніки, яка надходить до нас. Ми надаємо гуманітарну допомогу. Також ми зустрічаємось з адміністрацією міст і спілкуємось з ними. Питаємо, що потрібно для того, щоб надати ефективну допомогу. Ми повертаємось у грудні. І крім того, що ми зараз надали допомогу, ми маємо можливість допомогти медичним установам, школам, дитячим садкам, різним установам. Вперше у новому сезоні на великій сцені Миколаївського академічного художнього драматичного театру відбувся попередній показ вистави «Удаваний хворий» за твором Жана Батиста Мольєра. Жанр – комічна фантазія. З 10 листопада театр запрошує глядачів на перегляд. Постанова наших молодих режисерів – це Павло Гатілов і Володя Фоменко, який вже і грає «Удаваного хворого». Це класична п'єса, але сучасне сценічне рішення. Це потужні костюми і сценографія Олени Рикусової, нашої головної художниці. Це велика робота наших цехів і акторського складу. І дійсно сьогодні потребує суспільство саме арт-терапії, реабілітації виставами. І це комедія. Медіа, щоб трошки розрадити наших відвідувачів. І головне – велика зала, велика сцена. Складність саме цієї вистави, говорить майстриня з гриму та зачісок Олександра Крипакова, у великій кількості задіяних акторів. І всі вони повинні мати вигляд відповідно до авторського задуму. Їм всім потрібен грим і зачіски, ви бачили, такі в нас є і складні. Тому от якось, ну нічого, ми впорались, все зробили. Актор Володимир Фоменко вперше виступив ще й у ролі режисера. Каже, поєднувати ці функції дуже складно. Більше так не робитиме. Щодо жанру, говорить, комедію під час війни ставити важко, але потрібно. Комедія, вона має бути. Комедія – це не просто ха-ха. Це комедія – це коли ти вмієш сміятися над собою. Тоді це справжня комедія. Коли ми вміємо визнавати свої помилки, визнавати і сміятися над ними. У грудні, говорить Артем Свистун, також на великій сцені театру відбудеться прем'єра вистави «Диригент Янголів», присвячена композитору і диригенту Миколі Леонтовичу. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.